Вітаю, ви дивитесь новини у студії Діана Ярошенко. За добу в Тернополі народилось 14 немовлят. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, 4 хлопчики і 3 дівчаток, повідомила медсестра Ольга Дубель. У перинатальному центрі матері й дитини, що у центрі міста, 2 хлопчики і 5 дівчаток, повідомила акушерка Тетяна Каранька. Майстер-класи для дітей зі Сходу організували волонтери в таборі «Україна єдина». Цей табір розташований в офтальмологічному санаторії «Барвінок» на Зборівщині. Там відпочиває 31 дитина, 27 з них – з прифронтової зони Донецької області та четверо дітей – родин атовців з Тернопільщини. Про це новинам розповіла волонтер Тернопільського логістичного центру Христина Фаціца. За її словами, дітей навчали вишивати, розмальовувати пряники, ліпити горшки і варити мило. Як вишивати, дітям показує народний майстер з художньої вишивки Вікторія Кривоніс. Дітки зараз вишивають кольори, вони вибрали, які їм за бажанням сподобалися, власне. Вишивають нитками типу ірис. Чому? Це мононитка, грубенька, вона підходить для тої тканини, що я їм дала. Тканина досить таки крупна, 8 ниточок сантиметрів, щоб дітки добре бачили, щоб без обмежень, вільно собі шили. 9-річна тернополянка Віка Шалковська вишиває браслет для мами. Я вибрала червоні і жовті нитки. Я обрала такі кольори, бо вони мені дуже подобаються. І вони дуже яскраві, і мені здається, що вони дуже підійдуть до браслета. І я перший раз вишиваю. 14-річна Аліна Хараман, яка приїхала з Великої Новосілки Донецької області, розмалювала пряник. Дівчина каже, що завершила за 15 хвилин. Я пензликом та білою глазур'ю розмалювала пряник та прикрасила його золотою посипкою та синім серцем. Він чимось нагадує мені прапор України, тому що тут сині та золоті кольори. Мені дуже подобається моя робота. Як приготувати мило, дітей навчає майстер з миловаріння Ірина Ракович. Це рослинна витяжка, дуже концентрована. Також, якщо додаєте півносика на ваше дозування, не більше, не перестарайтеся, тому що будете мати проблеми з шкірою. Дарина Лосєва із села Керманчик з Донеччини готує мило для обличчя на основі лаванди та календули. Зараз я розмішаю та потім вилью форми. Коли мило застигне, я його буду використовувати від прищів. Майстер народної творчості з гончарства Руслан Друк показує Павлу Бабину з села Криволуки Чортківського району, як робити вазу. Беремо глину, ставимо її на гончарне коло, центруємо її, тоді роз'єднуємо, робимо циліндр і вже з циліндра вже ми робимо форму таку, яку ми хочемо, тобто яку майстер собі уявив, чи це опукла, чи це конусно. У таборі діти відпочиватимуть до 2 серпня. Для них волонтерка Христина Фаціца підготувала таборову програму. У нас був мотузковий курс в суботу, мотузковий курс в нас в лісі. Вчора ми в'їздили знову ж таки до Антонівців, де є штаб, центральний штаб УПА. Ми плануємо їхати знову ж таки в Зборазький замок. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини. Табір «Україна єдина» діє 4-й рік поспіль в Україні. Назву табору придумала українська діаспора Великої Британії. Вони ж перших 2 роки фінансували відпочинок українських дітей. Далі до них приєдналися волонтери з міст України, розповіла волонтерка логістичного центру Христина Фаціца. На Тернопільщині табір організовують вдруге. Торік у цей же період тут відпочивало 45 дітей – 28 з Донеччини і 17 з Тернопільщини. Команда «Тернопіль педуніверситет» увійшла до півфіналу Чемпіонату Європи з футболу серед студентських команд. Змагання відбуваються в столиці Іспанії, в Мадриді. Сьогодні о 18-й годині за київським часом наші футболісти зіграють з румунською командою. Вчора у заключному поєдинку групового етапу тернопільські футболісти з рахунком 2-0 перемогли команду з Норвегії, повідомив тренер тернополян Василь Івегеш. Поєдинок розпочався о 13-й годині за київським часом. У першому таймі на 33-й хвилині рахунок відкрила тернопільська команда. Гол у ворота норвежців забив нападник Ігор Гатало. А це другий гол, який він забив на 49-й хвилині. Кожен тайм тривав по 35 хвилин, повідомив тренер команди Василь Івегеш. Відтак матч завершився з рахунком 2-0 на користь тернопільського педуніверситету. Зазначу, тернополяни перемогли команду з Іспанії Каміло Хосе Села з рахунком 2-1.
23 липня в нічию зіграли з командою Інституту технологій Карлсруе з Німеччини. Тоді матч завершився з рахунком 1-1. І у своєму першому матчі на чемпіонаті тернопільські футболісти перемогли студентів з Нідерландів з рахунком 2-0. Цьогоріч у чемпіонаті Європи беруть участь 20 студентських команд. Він триватиме до 27 липня. На цю мить у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко.